Українці всіляко підтримують наших військових, як можуть. Володимир Копеченський, спортсмен із Хмельниччини, виставив на аукціон свою медаль, яку отримав у 2013 році від Книги рекордів Гіннеса за участь у змаганні з підняття гері. Виручені кошти чоловік передасть на лікування травмованих діток та поранених військових. Кожна медаль, вона важко здобувається, треба дуже багато поту пролити, дуже багато тонн перетаскати, але нічого, мені особисто не важко. Мені дуже жаль діточок і воїнів, які гинуть на нашій війні, без якої можна було обійтися. Чоловік у спорті уже більше 40 років. Зараз він працює тренером-викладачем в одній із спортивних шкіл області. Досягнення Володимира Копеченського керівник обласної військової адміністрації відзначив нагородою. Хочу вам такий шеврон подарувати, який називається «Захисти Хмельниччини». Це ви дійсно як захисник Хмельниччини. З вашого дозволу, не знаю, чи воно буде. Дякую. Стартова ціна лоту становить 50 тисяч гривень. Той, хто запропонує найвищу ставку, отримує медаль. Всю інформацію ви можете побачити на нашій фейсбук-сторінці обласної військової адміністрації. Ми вкажемо, як буде проходити акція, яка фундація буде цим займатися. Також акція буде проходити з 12 по 18 число. Прошу всіх долучатися і ще раз велика подяка великому спортсмену.